Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про укладання колективного договору на підприємстві, установі, організації. А хвилюємось ми разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксаною Юльчієвою. Нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Наш контактний телефон 47 74 72. Оксана, доброго дня. Доброго дня. Рада вас вітати в нашій студії. І, будь ласка, сьогодні ми хвилюємось про укладання колективного договору на підприємстві, установі і організації. І, по-перше, я думаю, що доречно з'ясувати, що ж таке колективний договір. Будь ласка. Так, дійсно. Доброго дня, шановні телеглядачі. Закінчується рік, необхідно підводити певні підсумки, в тому числі і на кожному підприємстві, основі організації. Так само проводяться певні підсумки з результатами роботи в році. І саме одним із основних фундаментальних таких актів, які регулюють взагалі взаємовідносини роботодавця і робітника саме на локальному рівні на підприємствах організації є саме колективний договір. Тому можемо сказати, що колективний договір – це основний документ на підприємстві, який регулює трудові, соціальні, економічні відносини між працівниками і роботодавцями. І цей документ, він є нормативним документом локального характеру, який регулює певні питання в рамках соціального діалогу між працівником і між роботодавцем. Тобто ці договори укладаються між робітником і роботодавцем. Так, дійсно, стороною договору, колективного договору є роботодавець і є працівники. Треба також сказати, що цей договір, він укладається, може укладатися і між роботодавцем, і між працівниками, і може бути не в одному екземплярі, я маю на увазі. Тобто, як на підприємстві може працювати декілька колективних договорів. Наприклад, якщо є це велике підприємство, в ньому є управління, відділи, можливо, якісь цехи, підрозділи, які працівники так само можуть виявити бажання укласти цей колективний договір, і на підприємстві може, в принципі, функціонувати декілька колективних договорів. Це допускається. Єдине, що тільки необхідно, щоб представниками від сторони працівників були або профспілка, або якісь особи, які довіряють трудовий колектив, довіряють свої права для того, щоб вона могла їх захистити і поспілкуватися, і вирішити це питання, нормувати це саме в колективному договорі. А якщо декілька колективних договорів на підприємстві, що це дає, наприклад, підприємцям? Не підприємцям, а робітникам? Справа в тому, що на підприємствах можуть функціонувати декілька профспілкових, первинних профспілкових організацій. В одному колективі. Кожна з них може захищати саме свої права, саме права свого цеху, наприклад, або свого відділу. І таким чином вони можуть не завжди співпадати один з одним. І тому для захисту саме своїх окремих прав в залежності від тієї роботи, яку виконують певні працівники, йде мова про те, що необхідно укласти колективний договір. Я хочу наголосити роботодавцям на увагу про те, що їхню увагу на те, що колективний договір є також і формою захисту їхніх прав, оскільки роботодавець чітко розуміє, що в цьому колективному договорі прописані ті норми, ті гарантії соціальні, які існують для працівників, і вже працівники більше того, що прописано в колективному договорі, в принципі, потребувати якби не можуть. Тобто є чіткі гарантії. Він погодився на них, він їм надав, зазначив в документі, і це вже працює і виконується як зі сторони роботодавця, так і з боку працівників. А взагалі, з якою метою укладається такий договір, будь ласка? Найголовнішою метою укладання цього договору є все ж таки визначення основних прав і обов'язків як роботодавця, так і працівників, оскільки взагалі колективний договір, він є якби таким додатковою гарантією, як вже і для працівника, і для роботодавця, тому що не всі ті норми, які існують в законодавстві в чинному, тобто це в нормативних актах, так, зокрема в кодексі законів про працю, не всі вони визначають всі ті умови, які можуть існувати на підприємствах. Тому, враховуючи локальні особливості конкретного підприємства, можна їх враховувати, зазначати в колективному договорі. Так, наприклад, якщо у роботодавця є якісь додаткові гарантії, додаткові можливості надати якісь пільги або якісь інші заохочення для працівників, він їх може зазначити в цьому колективному договорі. Більш за все, колективний договор укладається на великих підприємствах.
підприємства, так? Ні, колективний договір укладається... Чи незалежно від великого незалежно підприємства, чи маленького? Від кількості працівників це не залежить, від кількості обороту підприємства це не залежить. На кожному підприємстві, який є окремою юридичною особою, може бути укладений цей колективний договір. І нагадаємо, між ким укладаються ці договори? Ці договори укладаються між стороною, двіма сторони, сторона роботодавців і сторона працівників. Сторона працівників може бути представлена первинною профспілковою організацією або окремими працівниками, якщо не відсутня така первинна профспілкова організація, групою працівників, яким довіряють інша кількість працюючих, захист своїх прав і представлення своїх інтересів перед роботодавцем. Оксана, будь ласка, якими законами треба користуватись при укладанні таких договорів? Дійсно, колективний договір, ті норми, які в ньому зазначені, вони не можуть суперечити тим нормативним актам, які вже існують сьогодні. Це і Кодекс законів про працю, і Закон України про відпустки, Закон України про охорону праці, Закон України про оплату праці. Тобто всі ці основні гарантії, які передбачені в цих нормативних актах, вони можуть повторюватись в колективному договорі, але не можуть бути зменшені. Тобто не можуть суперечити положення колективного договору, не можуть суперечити тим вже нормам, які існують в цих нормативних актах. Але я хочу наголосити, що саме призначення колективного договору не переписати ті нормативні акти і ті норми, які в них існують, а саме покращити їх, тобто надати більше гарантій працівникам, десь можливо надати якісь їм пільги з одного боку, з іншого боку так само і захистити роботодавця, щоб він розумів ту граничну відповідальність і той граничний обсяг прав і обов'язків його, які в нього є перед роботодавцем, перед працівниками, верніше. Також хочу наголосити на те, що деякі норми чинного законодавства не працюють без того, якщо вони не будуть включені в колективний договір. Взагалі не працюють. Взагалі, що я маю на увазі? Ну, наприклад, гарантії щодо надання додаткових відпусток, вони не працюють, якщо немає цього посилання у колективному договорі. Тобто це повинна бути домовленість між сторонами. Також, наприклад, якщо йде мова про атестацію робочого місця і надання певних пільг і гарантій, так само вони не будуть діяти, якщо вони не прописані в колективному договорі. Також, наприклад, якщо є якісь певні питання щодо охорони праці, там, зокрема, забезпечення, наприклад, миючими засобами, засобами захисту, певні питання, інші питання охорони праці, так само вони не будуть працювати, якщо вони не зазначені в колективному договорі. Також, наприклад, якщо йде мова про захист профспілок і первинної профспілкової організації щодо їхніх виділення їхніх певних коштів, розподілення, це все так само не буде працювати, якщо це не має посилання в колективному договорі. А на який строк укладається колективний договор? Є якісь строки обов'язкові? Обов'язкових строків немає, але, як правило, колективний договір укладається на терміном на 2 роки. Але я хочу заспокоїти працівників, роботодавців, якщо, наприклад, у вас колективний договір вже сплив їхній строк, тобто вже закінчилось 2 роки, не хвилюйтесь, він так само продовжує діяти, але враховуючи те, що постійно відбуваються зміни в законодавстві, враховуючи те, що існують певні зміни у відносинах між працівниками і роботодавцем, тому що 2 роки – це все ж таки для нас тривалий термін. Тому бажано при закінченні терміну колективного договору його поновити, тобто класти новий колективний договір, зареєструвати відповідним чином і працювати вже відповідно до тих норм, які існують. Але, знову ж таки, наголошую на те, що колективний договір продовжує діяти до тих пір, поки сторони не укладуть новий. Тобто якщо навіть, вони через 2 роки не уклали новий договір, то продовжує діяти старий, так? Так. Ну, наприклад, якщо ми укладаємо договір в 2015 році, то він працює у нас 15-й, 16-й, 17-й рік. Тобто порушення закону, порушення закону не буде, він продовжує працювати, але знову ж таки для того, щоб все ж таки врегулювати і зробити вже актуальними сьогоденню ці норми, необхідно їх укладати новий договір і реєструвати його відповідним чином. А чи є рекомендації стосовно захисту колективного договору якісь? Звичайно, щодо в колективному договорі, щодо його змісту, є певні рекомендації і Міністерство соціальної політики, і неодноразово проводили і департамент, і районні управління проводили семінари, наради для того, щоб розповісти, навчити, як правильно укласти колективний договір і що повинно бути. Ну, хочу сказати, зупинитися на таких основних моментах, які повинні бути. Ну, по-перше, це, звичайно, повинні бути загальні положення, в яких буде
зазначатися про те, яке підприємство, працюючі, кількість працюючих, які взаємовідносини один з одним. Потім, звичайно, це питання оплати праці, це питання охорони праці, це питання виробничо-господарської діяльності, це питання надання пільг, гарантій працівникам, їхнім дітям. Також можуть бути в колективному договорі зазначені норми щодо захисту, наприклад, пенсіонерів, які вже працювали на підприємстві, але на даний час вже не працюють. Також це питання охорони праці в обов'язковому порядку, це питання додаткових гарантій, пільг, компенсації, які можуть надаватися. Також це інші можуть бути значні норми щодо тих прав, захисту тих прав працівників, які існують. Хочу ще зупинитися на тому, що є обов'язкові додатки до колективного договору, які повинні бути. Ну, по-перше, це графік відпусток. І коли ми кажемо про те, що, знову ж таки, яким чином захистити права працівника на те, що він повинен піти в певному місяці у відпустку, який зазначений в графіку відпусток, то саме однією з форм захисту є затвердження графіку відпусток, який є невід'ємною частиною, тобто додатком до колективного договору. Також важливим додатком є положення про оплату праці працівників і положення про преміювання, тому що багато виникають питань щодо цих моментів, щодо оплати праці і щодо саме преміювань працівників, і саме от основні моменти, механізми і так далі, це все прописується в цих додатках, які є, знову ж таки, невід'ємною частиною колективного договору, і дійсно виникають спірні питання, які, ну, одним із варіантів вирішення їх – це, звичайно, йде мова про ці додатки. Також одним із додатків можуть бути перелік комісії з питання трудових спорів, знову ж таки, для того, щоб визначається з представників роботодавців і працівників особи, які входять в цю комісію з питань трудових спорів і допомагають вирішити питання конфліктів, якщо вони виникають. Звичайно, це перелік можуть бути тих працівників, яким надаються додаткові відпустки, тобто в залежності від їхніх умов праці. Це також можуть бути і певні гарантії щодо миючих засобів, щодо засобів захисту. Тобто є певні такі основні моменти, які повинні бути прописані. Також, ну, і додатки можуть бути інші, і ті основні положення, якщо є така потреба у працівників і у роботодавця укласти їх. Тобто, ну, якби якихось таких чітких немає форм, якби ще, чітких так? додатків такого немає. Угу. Є основні рекомендації, які ми надаємо, які вам тільки що назвали. А ось, наприклад, які питання оплати праці доцільно включати до укладання колективного договору? Ну, звичайно, питання оплати праці, воно є важливим, і дійсно такими основними моментами є те, що працівники, звичайно, не хочуть, щоб в них була заборгованість заробітної плати, тому одним із пунктів повинно бути недопущення виплати заробітної плати. В деяких, наприклад, колективних договорах ми зустрічаємо таке, наприклад, що керівник може бути в нього може бути премія, навіть якщо є на підприємстві заборгованість. Ну, ми якби виступаємо проти цього, тому що яка може бути премія у керівника, якщо є заборгованість у працівників підприємства. Тому це якби важливим питанням. Також щодо питання оплати праці є, наприклад, може бути затверджений графік погашення заборгованості, якщо вона є. Також можуть бути зазначені такі основні моменти щодо дотримання розміру мінімальної заробітної плати. Тобто це ті такі основні моменти, які стосуються оплати праці. Також недопущення погіршення умов оплати праці в порівнянні з тим, що в них було до цього часу. І, звичайно, враховуючи, можуть бути певні визначені моменти збільшення, наприклад, розміру оплати праці в залежності від обсягу виробництва, від тих доходів, які отримує підприємство. Тобто такі основні моменти, вони повинні бути прописані і зазначені. Ну, як вже я казала, що положення про оплату праці, положення про преміювання, воно є обов'язковими додатками до колективного договору. А які норми з охорони праці необхідно включати до колективного договору? Дійсно, це важливе питання, тому що підприємства повинні витрачати не менше 0,5% від фонду оплати праці на повинні встановити витрати на охорону праці. Ну, і з урахуванням
на бюджетних підприємств з урахуванням фінансових можливостей було 0,2%. Тобто фінансування роботодавцем тих умов і тих і захисту працівників, воно повинно відображатися в колективному договорі. Також одним з таких ще важливих моментів є необхідність проведення атестації робочих місць під роботодавцем, тому що це впливає як і на додаткову відпустку працівників, так і потім на подальші гарантії щодо отримання пенсій і так далі. Тобто є такі моменти, які необхідно зазначати. Ну і звичайно, не повинно бути фактів, наприклад, покриття роботодавцем, там, скриття фактів виробничого травматизму. Тобто ці такі гарантії, вони зазначаються в колективному договорі для того, щоб захистити права працівників. А які зобов'язання з питань зайнятості необхідно включати до колективного договору? Дійсно, питання зайнятості так само, воно є важливим питанням, тому що іноді роботодавці, вони, якби так мовити, можуть звільняти працівників, не попереджаючи їх перед цим, тобто порушувати певні норми навіть чинного законодавства, не дивлячись на колективний договір. В колективному договорі дійсно необхідно прописувати щодо застереження масового вивільнення працівників, щодо дотримання гарантій, щодо переведення на іншу роботу, тобто якщо є вакансії, необхідно перевести працівника на інші вакантні місця. Також, наприклад, якщо особа потребує зміни умов праці, так само необхідно її про це попереджати. А за який строк необхідно попереджати робітника, якщо його... Не пізніше, ніж за 2 місяці, а за 3 місяці необхідно попередити про профспілковий орган. Тобто, якщо працівника переводять... От сьогодні він працював на одній посаді, а завтра його запрошують і говорять, що завтра ти будеш працювати на іншій посаді. Ні, так не можна. Це так не можна. Незаконно. Це незаконно, необхідно за 2 місяці, якщо відбувається зміна істотних умов праці, або якщо скорочується посада працівника, або є якісь інші зміни, які впливають на роботу працівника, то його повинні попередити за не пізніше, ніж за 2 місяці. От також ще в колективному договорі необхідно прописувати питання безпеки, гігієни праці, охорони праці. Ну, ми вже про це не на цьому зупинялися. Ну і звичайно, одним ще з таких важливих питань є встановлення режиму роботи підприємства. Так само воно зазначається в колективному договорі. Скільки приходить працівник на роботу, скільки він виходить з роботи, питання обідньої перерви, так само вихідні дні. Зараз це так само актуальне питання, тому що ви знаєте, що були внесені нещодавно до Кодексу законів про працю зміни щодо визначення 25 грудня вихідним днем. Так. Тому дійсно йдуть певні зміни, в тому числі і в колективний договір, і в робочий час, в нормування робочого часу. Тому підприємствам, самоорганізаціям, роботодавцям необхідно на це звертати увагу і відслідковувати такі зміни, тому що вони впливають на і на графік роботи, і на взагалі на норму робочого часу. Друзі, ми сьогодні хвилюємось про укладання колективного договору. І, Оксана, будь ласка, розкажіть саме про процедуру укладання колективного так, договору. Ну, звичайно, треба дотримуватися процедури укладання колективного договору, тому що щоб не виникало потім певних спорів, необхідно чітко дотримуватися тієї процедури, яка прописана в кодексі законів про працю України і, зокрема, в законі України про колективні договори. Ну, зокрема, це одна сторона, будь-яка зі сторін може ініціювати проведення колективних переговорів. Як вона це робить? Вона попереджає іншу сторону за 7 днів про те, що в неї є бажання переукласти або укласти колективний договір, або внести зміни до колективного договору. За 7 днів. Вона повинна повідомити одна сторона, повідомити іншу. Потім протягом цих 7 днів інша сторона приймає рішення про те, що вона буде приймати участь в колективних переговорах і розпочинається цей процес. Загалом це процес повинен розпочинатися не пізніше, ніж за 3 місяці до закінчення колективного договору, строку дії колективного договору. Протягом цих 3 місяців створюється робоча група, в яку входять однакова кількість представників, як і від роботодавців, так і від працівників безпосередньо. Вони проводять зустрічі, проводять
формують проєкт колективного договору і в обов'язковому порядку потім виносять цей проєкт колективного договору на загальні збори працівників. Тобто вони попереджають про те, що будуть відповідні збори проводитися, на ці збори виноситься проєкт, працівники можуть і раніше ознайомитися, але саме обговорення цього проєкту відбувається на загальних зборах працівників. Звичайно, що з одного разу колективний договір приймається крайне рідко, тому виникають певні спори, і для того, щоб регулювати ці спори, законодавець надає ще 10 днів після проведення загальних зборів для того, щоб сторони дійшли згоди по тим проблемним питанням, які існують. І вже після того, як всі вже питання врегульовані, знову збираються загальні збори і приймається колективний договір. В обов'язковому порядку кожен працівник підприємства організації повинен бути ознайомлений зі змістом колективного договору. І якщо вже потім приймається новий працівник, так само він повинен бути ознайомлений з усіма положеннями колективного трудового договору. Є такий термін повідомна реєстрація колективного договору. Поясніть, будь ласка, Оксана. Дійсно, після того, як колективний договір приймається, є необхідність його зареєструвати, тобто є це така необхідна процедура. Чому кажу, не необхідна, не обов'язково, тому що законодавець не зобов'язує, в принципі, реєструвати колективний договір, але є певні рекомендації Міністерства соціальної політики, йде мова про те, що всі колективні договори повинні пройти повідомну реєстрацію. Що таке повідомна реєстрація, для чого вона взагалі потрібна? Управління соціального захисту населення, райдержадміністрації, міських міст обласного значення рад, вони проводять таку повідомну реєстрацію. Тобто, що йде мова? Приходить роботодавець або представник профспілки, вже немає якби значення, хто приходить, приносить колективний договір прийнятий, підписаний вже всіма сторонами у кількості примірників стільки, скільки є сторін. Наприклад, якщо є в нас роботодавець і профспілка, дві сторони, то приносять два договори і копію обов'язково для того, щоб вона залишилася в документах управління соціального захисту. Управління соціального захисту населення перевіряють цей колективний договір і надають певні рекомендації щодо змісту колективного договору, щоб не було певних суперечень з чинним законодавством. Тобто і в добровільному порядку, ну все ж таки ці рекомендації, роботодавець повинен усунути ці недоліки. Але в будь-якому випадку, навіть при наявності недоліків, управління реєструє цей колективний договір і залишає собі копію. Для чого взагалі ця повідомлена реєстрація потрібна? Наприклад, якщо виникають певні спори між сторонами, то оцей примірник, який зберігається в основах соціального захисту населення, він допоможе встановити автентичність того чи іншого положення і підтвердити ту чи іншу домовленість між роботодавцем і працівником, які записані в колективному договорі. Ну і, звичайно, в рамках дотримання законодавства все ж таки ми рекомендуємо всім реєструвати колективні договори для того, щоб вчасно усунути ті недоліки, які можуть виникати і можуть бути зазначені якісь вимоги або норми, які порушують законодавство або погіршують стан працівників відповідно до тих норм, які вже існують. І для того, щоб потім перевіряючі органи, які приходять, не виставляли певних вимог щодо порушення законодавства, ми всіх запрошуємо для того, щоб всі колективні договори повинні бути зареєстровані, і ми надаємо консультації, надаємо рекомендації. Тому, будь ласка, звертайтеся. А чи можна, Оксана, вносити зміни до умов колективного договору, якщо він вже пройшов повідомну реєстрацію? Так, дійсно, зміни можна вносити до колективного договору, і дійсно існують такі потреби в зв'язку зі змінами в законодавстві. Але єдина умова – це проведення тієї ж самої процедури, як і прикладання колективного договору. Тобто необхідно, щоб дві сторони домовилися, прийняли певне рішення, пройшла вся процедура відповідно до законодавства, і потім надаються знову ж таки ці зміни до управління соціального захисту населення, проводиться їхня повідомна реєстрація, і вже колективний договір є, вважається, що він вже зі змінами. А чи здійснюється контроль за виконанням колективного договору? Дуже важливо. Дійсно, це важливе питання, тому що роботодавець може пообіцяти не виконувати, звичайно. Працівник так само може розраховувати і не отримувати тих гарантій, які існують. Тому є дійсно порядок здійснення контролю. Зокрема, визначаються представники і від роботодавця, і від працівників, які здійснюють контроль. Тобто це спеціальна така група створюється. Є представник, які вони здійснюють контроль. Яким чином здійснюється контроль? Тобто в колективному договорі визначається або щоквартал, або раз на рік, наприклад, або раз на півріччя проводяться загальні збори, і кожна зі сторін звітує про виконання
тих чи інших норм. І дійсно вже одна сторона за іншою, вони вже здійснюють певний контроль, і кажуть про те, що ця норма виконана, ця норма не виконана, і в подальшому іде взаємодія щодо регулювання цих питань. Тобто контроль здійснюється? Контроль здійснюється в обов'язковому порядку. Так. Оксана, будь ласка, у наших глядачів, звичайно, залишається питання, якщо вони негайні, куди їм звертатись? Будь ласка, телефонуйте за телефоном 37 1103. Це телефон, за яким вам нададуть консультації щодо питань праці, зайнятості, будь ласка, звертайтеся. І наша гаряча лінія 37 1105. Будь ласка, звертайтеся, ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки і завжди будемо раді вам допомогти. Ну що ж, Оксана, спасибі вам велике, що ви були з нами протягом цього ефіру. Глядачі, спасибі вам, що ви були з нами. Сьогодні ми хвилювались про укладання колективного договору на підприємствах, установах, організаціях разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксаною Єльчівою. А зараз, друзі, не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.